під час цих занять ми будемо мати змогу згадати загиблих героїв. Це Аксьон, Хома, Береза і Світляк. Бо саме пам'ять про них не дозволяє нам зупинятись в нашій боротьбі. Значить, командири, хрунжі ждуть вас в класах. Сейчас заводите туда людей, и мы проводим там занятия. Так, зібралися, сконцентрувалися в полку Азов, якраз походять із Східної України. Це здається дивним, але це закон природи. Зберіглися трохи відео, як Світляк був в Азові, зокрема з полігону. Мне тогда говорят, боссман очень ставит задачу, то есть мой взвод. Потом они говорят, разрядить мой взвод.